Ні, це не Ніцца і не Монако. Це Чорногорія. На місці колишньої югославської військово-морської бази лише кілька років тому побудували яхтовий комплекс. На думку інвесторів, саме це місце має стати таким собі Монако на Балканах. Сюди мають приїздити туристи з усієї Європи. А для цього вздовж узбережжя будують нові готелі. Більшість з них з'явились за останні 8 років після проголошення незалежності Чорногорії в 2006-му. Туризм став одним з найголовніших джерел прибутку молодої країни. Вже 2 роки уряд країни веде перемовини щодо вступу до Європейського Союзу. На думку туристів, Чорногорія має стати членом ЄС якнайшвидше. Чорногорія має стати країною ЄС, тоді б ми стали великою родиною. Для туристів буде легше. Не потрібно стояти в черзі на кордоні. Можливо, дещо потрібно в країні змінити. Це гарне місце. Чому би ні? А й дійсно, чому? Можливо, тому, що і таке може статися в Чорногорії. Вибух перед редакцією газети «Вієсті». На щастя, ніхто не постраждав. Так невідомі намагалися залякати журналістів однієї з небагатьох незалежних газет. Бо вони відкрито критикують уряд, який керує країною понад 25 років. Журналісти пишуть про зловживання владою та викривають випадки корупції серед політиків. Якщо члени уряду відкрито говорять, що наша газета – монстр, ворог держави, щур, якого потрібно знищити, то це створює атмосферу, в якій начебто абсолютно законно нападати на журналістів. Особливо, коли такі заяви чути з самого верху – від прем'єр-міністра. Цьому журналісту дуже пощастило. Він вижив попри те, що влітку минулого року під його машиною спрацювала вибухівка. А 7 років тому його побили так, що він потрапив у лікарню. Туфік Софтіч – журналіст газети «Вієсті». Він пише про організовану злочинність та контрабанду наркотиків. Наразі Софтіч та його сім'я бояться за своє життя, бо злочинців так і не впіймали. Не єдиний випадок у Чорногорії. У мене таке враження, що хтось хотів, щоб слідство припинилося. В якийсь момент вони б докопалися до високопосадовців, наприклад, до когось із членів уряду. Але як таке може бути в країні, що хоче вступити до Євросоюзу? Свобода преси – один з ключових моментів у перемовинах з ЄС. І тільки тоді, коли Чорногорія гарантує безпечне середовище для роботи журналістів, можна продовжувати перемовини. Туфік Софтіч вважає, що це може затягнутися. Відтоді, як на нього вчинили замах, його цілодобово охороняють 2 поліцейських. На думку журналіста, до європейських стандартів незалежній Чорногорії ще далеко. –